Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Іноді можна почути, як хтось каже «Лід рушив». Ну, як ви вже здогадалися, каже неправильно. Хоча б здавалося, і слово «лід» у нас є, і «рушив» також маємо. Але чого не врахували ті, хто так говорить, що не всі словосполучення з однієї мови на іншу перекладаються буквально. Тому якщо от у російській мові тронуться може і льот, і поїзд, то в українській мові рушати може лише поїзд. Лід – ні. Саме тому стійке фразеологічне словосполучення «льот тронувся» українською має звучати дещо інакше. Крига скресла. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як, на жаль, контакти із сусідами повпливали на те, що ми забули, які ж наші українські приказки, українські прислів'я є, які вони гарні, милозвучні і використовуємо російські відповідники. Наприклад, часто можна почути «ранок вечора мудріший» або «терпіння лопнуло» або ще «рідко, але мітко, метко, влучно». Часто ми використовуємо їх, бо чули російські відповідники. «Утро вечора мудрініє», «терпіння лопнуло» або «рідка, но мітка». Насправді, вам будь-який перекладач чи освічена людина скаже, що дослівно перекладати фразеологізми не варто, оскільки при цьому втрачається колорит мови оригіналу. Краще знайти в мові, на яку перекладають, свій вираз, схожий за цим значенням. То про які ж відповідники українські в цій ситуації йдеться, про які ми не знали або забули? Замість «ранок вечора мудріший» краще сказати «ніч мати дасть поради». І в ситуації, коли вирішували якесь питання, вже пізня глупа ніч, але відповіді немає, то можемо сказати «лягаймо спати, ніч мати дасть пораду». І, можливо, на ранок прийде правильне рішення. Або «рідко, але мітко». Чи метко, чи влучно, по-всякому кажуть, але неправильно. Краще сказати «раз» та «гаразд». Давно я не готувала святкових страв, але довелося «раз» і «гаразд», і все було смачно, і все було гарно. Таким чином «раз» та «гаразд» – дуже гарне, милозвучне прислів'я, яке ми можемо використати. А також ми згадували про «терпіння лопнуло». Насправді терпець увірватися може тоді, коли нас дратує чиясь поведінка, чиїсь слова, чиїсь невиконані обіцянки. Тому пам'ятаємо про ці відповідники. Оскільки ми вже згадували от раз та гаразд про досвідчених людей, які можуть один раз щось зробити за довгий проміжок часу, але дуже добре, то пригадаємо, які ж ще в нас є вирази в українській мові, якими можна позначити досвідчених, бувалих людей, які добре знають свою справу. І тут ви зараз помітите цікавий факт, підеться зовсім не про людей, а про тварин. Так про досвідчену людину кажуть «стріляний горобець», «старий вовк» або «битий жук». Дійсно, що стріляний горобець бував у всяких ситуаціях, що старий вовк вже має досвід, а от битий жук має ще варіант битий жак. Жаком називали школяра або бурсака чи церковного співака, який вже пройшов певний термін навчання. І ви знаєте, що раніше були фізичні покарання в школах, в бурсах, і він не раз був битий за те, що робив помилки у своїх співах чи у своїх відповідях. Тому був битий жак. А потім цей вислів перетворився на битого жука. Тому пам'ятайте, якщо ви хочете когось похвалити за те, що він вже досвідчений, фахівець, бувала людина, то ви можете його назвати і стріляним горобцем, і битим жуком, і старим вовком. Сьогодні ми продовжуємо розпочату у попередній програмі розмову про культуру спілкування.
І от спробуємо детальніше подивитися на тонкощі етикету, пов'язані саме із телефонною розмовою. Дуже часто керівники розмовляють по телефону, по службовому телефону, мобільному телефону, то тут так само існують декілька правил, які, напевно, відомі. Спочатку потрібно звернути увагу на те, що телефонна розмова все-таки відрізняється від власної розмови тим, що ми не бачимо співрозмовника. Ну, на відміну від відеозв'язку, але це в окремих телефонах. В основному ми спілкуємося з співрозмовником по телефону і не бачимо його. Тому потрібно враховувати, що важливе при такій розмові, телефонній розмові, мають невербальні засоби спілкування, має значення темп мовлення, тембр голосу, інтонація. Ну і під час телефонної розмови обов'язково вирішується таких три складових розмови по телефону. Це сприйняття і оцінка співрозмовниками один одного, хоч люди не бачать, але при першій фразі ми вже якось людину сприймаємо за інтонацією, за голосом, навіть можемо визначити, який настрій в людини. Друге – це обмін інформацією, тому що ж будь-яка телефонна розмова передбачає, що в першу чергу вона відбувається не заради самої розмови, а заради того, щоб надати чи сприйняти інформацію. Ну і будь-яка інформація спонукає до певної взаємодії. Тобто третє – це організація взаємодії. Телефонна розмова повинна мати позитивний емоційний тон. Слова потрібно відмовляти рівним, звичайним голосом. Потрібно пам'ятати, що надто звучна, голосна вимова звучить нерозбірливо і навіть дратує людину і спонукає її до якогось підвищення голосу, а будь-яке підвищення голосу вже сприймається негативно, тому що сприймається, ніби людина підвищує голос на ту людину, з котрою вона говорить по телефону. Тому дикцію свого голосу також потрібно відкоригувати, якщо вона надто гучна. Дати, цифри, прізвища, міста також, зрозуміло, потрібно називати чітко, щоб людину не ставити в незручне становище, аби вона не перепитувала декілька разів, не почувши. Телефонна розмова має форму діалогу. І є люди, які люблять захоплюватися, забуваючи, що це діалог, і переключаються на форму мовлення монолог. В такому випадку, що робити іншому співрозмовнику, який слухає цей монолог замість діалогу? Потрібно не боятися, а включитися в розмову, попросити вибачення, трошечки перервати і включитися до розмови, продовживши її. Якщо сталося роз'єднання телефонного дзвінка з технічних причин, то відновлювати дзвінок має та людина, яка була ініціатором телефонного дзвінка. Часто також запитують, хто має першим закінчувати розмову, чоловік чи жінка. То, звісно, якщо є загальне правило, що закінчувати розмову має той, хто був її ініціатором. Якщо це був чоловік, значить чоловік закінчує розмову, якщо це жінка, значить жінка закінчує розмову. Ну, але все-таки чоловіки у нас галантні, і дуже часто вони, навіть якщо вони є ініціатором розмови і мали би закінчити розмову, але таке право вони надають жінкам, щоб жінка закінчила розмову. Що стосується відмови в розмові, то це дуже небажана річ. Часто буває, коли людина є на прийомі в керівника, і в цей момент у неї телефонує, їй хтось телефонує, і як же ж повестися керівникові? Чи продовжувати розмову з людиною, яка у нього в кабінеті, чи відповідати на телефонний дзвінок? Звісно, що в цьому випадку все одно йде про переривання розмови тієї візуальної, яка відбувається в кабінеті. Тому в першу чергу потрібно попросити вибачення у тієї людини, яка є на прийомі, і відповісти на телефонний дзвінок. Але відповівши, потрібно запитати, чи справа термінова, чи не термінова. Якщо справа не термінова, то можна попросити людину зателефонувати у зручний для керівника час. Якщо ж справа термінова, то потрібно дати людині зрозуміти, що у вас, тобто у керівника є відвідувач, і все одно цю справу терміново потрібно викласти максимально швидко. Державний службовець, як і будь-яка службова особа, представляє орган, установу, підприємство, певну організацію і повинен дотримуватися таких етичних і мовленнєвих
норм. Перше – це ввічливість. Тобто, якщо хтось зайшов у кабінет, то людина повинна встати. Встати, коли зайшов відвідувач, привітатися, запропонувати сісти. І лише після цього можна сісти самому, звернувшись до відвідувача із словами заохочення до початку розмови. Наприклад, «Я вас слухаю» або «Я вас уважно слухаю». Друге, це обов'язково повинен бути доброзичливий тон у спілкуванні. Повинен мати керівник відповідний образ обличчя, голос, манери, жести, тон розмови, повинен бути спокійним, ввічливим, толерантним, навіть певною мірою поблажливим, терпимим до думок іншої людини, до інших поглядів. Вони можуть і не співпадати з поглядами керівника, але обов'язково ці погляди також потрібно вислухати толерантно і ввічливо. Ну і звісно, що це ж має бути повага до відвідувача. Тобто манера спілкування повинна бути толерантною. Має бути відсутність фамільярності і відсутність перебільшеної такої офіційності. Звісно, що в мові є багато формул етикету, а ще більше є ситуацій, коли їх треба використати. Тому не можна давати універсальних порад, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Звісно, є загальні правила, які ми сьогодні розглянули, це далеко не всі правила. І знання основних засобів мовленнєвого етикету, внутрішній такт, загальна культура допоможуть державному службовцю підібрати найефективніший і найдоречніший спосіб висловлення ставлення до особи, до дій і до її вчинків. Ну що ж, на цьому у мене все. Ви дивилися передачу «Рідна мова». Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.